Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як здобути другу вищу освіту у Дніпрі, виклики та нюанси. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії відповідальний секретар відбіркової комісії факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, завідувач кафедри маркетингу та логістики, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ольго, давайте спершу розберемось, які ж основні відмінності між першою і другою вищою освітою. Ще раз доброго дня. Хочу сказати, що відмінності вони є, і їх дуже багато. Тому що коли, наприклад, студент вступає після школи, да, зазвичай це наші абітурієнти, вони ще не розуміють, ким вони хочуть стати, які в них внутрішні сподівання на свою майбутню кар'єру. Тому в такий час, ну, складний, да, для нас дуже багато батьків приходять зі своїми дітьми, і вони їх орієнтують. Як я кажу, це такі маленькі кошенятка, коли ти привели, сказали, будеш навчатися тут, і вони починають навчатися. А коли вже ми отримуємо другу вищу освіту, ми самі в собі розбираємося, ким я хочу, для чого я це хочу робити, так? І чи цікаво мені це, чи ні. Хочу привести, наприклад, свій власний приклад, коли я закінчила школу, я прийшла і кажу батькам, все, я пішла навчатися в театральний. Вони кажуть, ну добре, молодець, іди навчайся на економічному факультеті. Спочатку буде основна твоя професія, тобто да, батьки розуміють, що треба спочатку дати дитині одну серйозну, скажімо так, професію, а потім дитина вже обирає, ким вона далі хоче бути. По-друге, можемо сказати таку черту, да, характер відмінності – це саме викладання. Я як викладач приходжу на перший курс, і я розумію, що вони, студенти, вони ще не самоорганізовані. Вони ще не можуть самостійно вивчити якийсь матеріал. Вони не можуть організувати себе свій час. Ті ж самі кошенята, але вже трошки подорослішали. Так, трішки підросли, так. А коли друга вища освіта, це вже такі дорослі люди, які знають, що треба там встати, поїхати на роботу, стояти на світлофорі, відповісти швидко там на тести, коли йде там якісь там практичні заняття і так далі. Тому також це впливає на сам процес вже навчання. І методи навчання, вони дуже різні, тому що перший курс – це ти приходиш і кожному кошенятку, да, ти будуєш свій якийсь там приклад практичний, або ти розповідаєш з теоретичної точки зору. А коли вже друга вища освіта, то це такі практичні заняття та і лекційні заняття. Коли вже студенти, ми робимо це в вигляді діалогу. Тобто не я, як лектор, приходжу і розповідаю, треба взяти, написати, а ми вже ділимося досвідом. Я із якоїсь теоретичної, там, своєї практичної сторони, а вони вже досвідчені люди, які мають досвід, наприклад, з іншої галузі. Але цей досвід можна ж прийняти, наприклад, на факультеті, да, на кому ми там працюємо і так далі. Тому дуже багато відмінностей і треба розуміти. І ти відчуваєш, перша освіта – це у людини, чи друга освіта? Вже можна так оком, так, накинути, так, і вже так, сказати, так, зробити так висновку. Пані Ольго, от наскільки зараз взагалі популярно здобувати другу вищу освіту? Чи багато таких охочих? На сьогоднішній час, зараз ще йде, да, вступ до закладів вищої освіти. Саме з 1 серпня розпочалося прийом на ступінь магістра, а й на другу вищу освіту. Багато дуже охочують, тому що час впливає на розуміння людства, що їм треба. У нас змінюються ринкові відносини, у нас змінюється погляд на життя і впливає, звичайно, воєнний стан. Дуже багато переорієнтації йде у людини, і вона вже прагне чогось кращого і більшого. Попит дуже багато. Дякую. Які ж основні вимоги до вступу на другу вищу освіту? Якщо вступник має, наприклад, диплом спеціаліста або магістра, можна вступити за внутрішніми іспитами. Перший іспит складають всі
однаковий, незалежно від галузі, від спеціальності, це іноземна мова. Або є інший вихід, це складання єдиного вступного іспиту з іноземної мови, який проводить Міністерство освіти. І другий іспит, він завжди внутрішній іспит, це фаховий іспит на ту спеціальність, куди ви вступаєте. І також завчасно подати заяву і в заяві написати мотиваційний лист, чому саме ви обираєте цю спеціальність, чому саме ви обираєте цей університет, тому що зараз дуже багато закладів освіти в місті Дніпро, дуже багато спеціальностей в кожному вузі. Наприклад, я як завідувач кафедри маркетингу можу сказати, що майже в кожному вузі є маркетинг, і він відрізняється, дуже відрізняється. У кожного є свій фокус, на який вони працюють. Тому для того, щоб ще обрати заклад вищої освіти, треба проаналізувати, що, чому вас будуть вчити, як вас будуть навчати і хто вас буде навчати. Тому що дуже багато викладачів мають теоретичні знання, але для того, щоб стати професіоналом своєї справи, так, треба ще мати і практичний досвід. Тому така от вимога до закладів освіти від абітурієнтів, так, це надати широкий спектр знань практичних, теоретичних, а від вступників ви вимагаєте мотивації, чого саме вони хочуть стати маркетологом, або там логістом, менеджментом, економістом, або освіту здобути в плані там дизайну. Цю мотивацію треба якось прописувати, так? Так, так. Подається електронна заява, і після подачі електронної заяви в особистому кабінеті пишете мотиваційний лист. Я такий-то, такий-то хочу стати маркетологом, тому що я пов'язую своє життя там з рекламою, з просуванням товарів, або я останнім часом роблю дослідження ринку в галузі там поліграфії, або там харчової продукції. Так, і описуєте, чому саме. А чи є певні якісь вікові обмеження щодо вступу на другу вищу освіту? Наразі, згідно законодавчої бази, немає ніяких обмежень з цього приводу, тому, будь ласка, бажаючи, охочі можуть вступати ті, наприклад, хто вже закінчив заклади вищої освіти 5 років, 10 років, або має вже пенсійну картку і хоче підвищити свої якості кваліфікаційні, тому немає. До речі, пані Олю, чи можна одночасно подати заяви на денну і заочну форму навчання у різні університети, здобуваючи другу освіту? Так, друга вища освіта є тільки таке обмеження, це тільки за кошти фізичних або юридичних осіб. Тобто на бюджетні кошти ви не маєте права розраховувати, у вас є до 10 заяв, які ви подаєте через свій електронний кабінет, через сайт edeba.vstup.gov.ua, 10 заяв, незалежності від форми навчання, тобто це може бути комбінація і денної, і заочної форми навчання. Це може бути різних 10 університетів з одною спеціальністю, але може це буде один університет і 10 різних спеціальностей, в залежності від вашої мрії, від вашого внутрішнього позову, ким ви хочете стати. Або ви можете подати там 3 заяви, або 1 заяву, я хочу саме цей заклад вищої освіти, саме цю кафедру або цю спеціальність, тому що ви розумієте, що там якісна освіта. Дякую. А чи обов'язково здавати оригінали документів у один із вищих навчальних закладів? Другий рік поспіль вже йде такий у нас дуже скрутий час, тому оригінали документів всі зберігаються у власника. Всі приходять оригінали плюс копії, ми звіряємо оригінали з копіями і забираємо собі копії. Оригінали тільки беремо фотокартки і все. Все інше, будь ласка, зберігайте у себе, тому що не потрібно давати оригінали іншим. Ну і дійсно всіх цікавить вартість навчання. От чи відрізняється вартість навчання на другу здобуття другої вищої освіти від вступу до магістратури після бакалаврату? Угу. Наразі в нашому університеті, це Український університет науки і технології, наразі це Український державний хіміко-технологічний університет, один із структурних таких об'єктів, так, УДУНТУ, то заклад вищої освіти, ми оставили однакову ціну як на магістратурі, так на
другу вищу освіту. Відрізняється тільки денна і заочна форма навчання, тому що другу вищу освіту вже так склалася практика, що отримують майже всі на заочній формі навчання. Якщо ми будемо казати за факультет економіка, гуманітарних наук та права, то вартість заочної форми магістратури, вона сягає 16 тисяч на рік. Навчаються півтори року, дві сесії і потім вже йде дипломування. А якщо ми будемо казати за денну форму, 35 тисяч на рік, в денної форми приходимо на заняття, слухаємо в аудиторіях лекційні заняття, а практичний вже досвід можемо самостійно на платформі. У нас є платформа Moodle, де завантажені і лекції, і практики, самостійна робота, тестові завдання, що дуже зручно. У мене в минулому році студент телефонує, каже, я зробив тест. Я говорю, ну дуже добре, гадане, не повірити, дуже зручно. На одному світлофорі 5 тестів, на іншому світлофорі 5 тестів. Все, поки він доїхав до роботи, завдяки платформі Moodle, тестові завдання залік було складено. Так, тому друга вища освіта, вона така комбінована. Да? Можемо навіть сказати, що вона дуальна освіта. Ми можемо знання отримати і практичні, і в аудиторіях, і, наприклад, в онлайні. Дякую. Ну і нововведення цього року є додаткова фінансова підтримка для вступників від держави, запровадження державних грантів. Розкажіть про це, будь ласка, більш детальніше. Так, але це для ступеня бакалавру, так, є таке. Можна отримати або 15 тисяч гривень на рік, або 25 в залежності від спеціальності і від результатів національного мультипредметного тестування. Що стосується магістратури та другої вищої освіти, ну це майже на другу вищу освіту, то необхідно вступникам, які мають більше, ніж 45 років, звернутися до центру зайнятості, надати документи, що вони вступили за контрактом, додати договір на навчання, і центр зайнятості повністю буде відшкодовувати вартість навчання. Це дуже зручно. Тобто такі гранти через центр зайнятості на навчання. Так. Розуміла, дякую. Ну і хочеться трошки до особистого, щоб ви поділилися особистим досвідом. Як от друга вища освіта вплинула саме на вашу кар'єру? Скажу чесно, я вже сказала, да, хотіла в дитинстві, там, коли була ще молодою, поступати театрально. Так. Потім батько сказав, ніякого театрального, будеш економістом. Я закінчила економічну факультет, економіку, працювала спочатку зовсім в івент сфері, проводила день народження, корпоративи і так далі. Ніколи не працювала економістом. Але коли вже стала викладати, так склалося, мабуть, життя. Я пішла на журналіста. Я маю диплом магістра з журналістики, закінчувала в Запоріжжі. Це, от знаєте, економіка, театральна і журналістика. Зовсім три різні сфери. Але я навчалася, перша освіта, я ходила залюбки, потім життя повернула в івент, і я зрозуміла, що економіст – це добре. Але треба навчатися там, де тобі зручно і де ти хочеш навчатися, і ким ти хочеш стати. Тому, наприклад, моя друга вища освіта, вона мені дала штовхок в кар'єрі, вона мені надала більшого росту професіонально. І я хочу сказати, не треба зупинятися. У мене зараз вже третя вища освіта. Ого! Я кандидат економічних наук і закінчую ще. Все встигаєте, так? А що робити? Таке життя. Такі, знаєте, буремне життя, і ми завжди кудись спішимо, їдемо і навчаємося. Не треба зупинятися на чомусь одному. Треба розширювати свій кругозір, тому треба навчатися самостійно або за допомогою викладачів. Але ж все одно, певно, якісь труднощі виникали, якісь в поєднанні роботи, життя і навчання. От поділіться лайфхаками, як ви їх долали. Робота 5 днів на тиждень, потім своє особисте життя, воно нікуди ніколи не дівається, але завдяки тому, що є онлайн і заочна форма навчання, це в основному вже була онлайн, тому що я вже навчалася в період пандемії. От, і це було зручно з того боку, що все є під рукою. Слава Богу, є інтернет, було світло завжди, і іноді
приходилося там спати по 3 години, ну це таке. Але ж все ж таки самостійна робота над собою і організація в часу, вона дає знати. Тому тайп-менеджмент ніколи нікуди не дівається, да? Його ніхто не відміняє. Тому, і певні жертви того вартують в результаті. Так, 100%. Так. Дякую. Ну і ваші якісь поради, які ви могли дати тим, хто розмірковує над отриманням другої вищої освіти, от знаючи, вважаючи свій досвід, бажаючи, як вступають, і що, які поради можете дати? От, по-перше, хочу порадити всім, це сконцентруватися на внутрішньому стані, що він хоче, сконцентруватися на фокусі навчання, подивитися освітні програми, тому що дуже освітніх програм багато. Наприклад, я закінчувала в Запоріжжі саме журналістику з освітньою програмою журналістику, а ми, наприклад, відкрили спеціальну журналістику, але освітня програма реклама, журналістика та зв'язки з громадськістю. Тобто це йде поєднання і маркетингу, так, і піару, і самої журналістики. Знаю, що в нашому місті дуже багато різних освітніх програм стосовно журналістики, тому треба пройти дослідження, саме ким хочу бути і саме освітньою програмою. Тому що ми іноді хочемо стати тим самим журналістом, так? А виходить, що ми стали піарщиком, так. Тому що ну, це різні поняття. Хочу побажати натхнення і щоб у кожного з майбутніх студентів, з наших наразі абітурієнтів, було відчуття таке, що треба навчатися. Ніколи не треба казати, я все знаю, я все вмію. Ні, на жаль, ми такі, що треба досліджувати все, дати. Ну, люди такі, що треба досліджуватися, треба розвиватися і надихатися. Тому треба і не відкладати своє життя на потім. 100%. Воно зараз іде і треба цим користуватись. Так. Приймальна компанія вже майже добігає кінця, як ви зазначили на початку ефіру. Чи можна ще вступити до закладів вищої освіти, зокрема до вашого? Так, а вже ж, якщо ми будемо казати про другу вищу освіту, це внутрішні іспити ще будуть у вересні. Наразі з понеділка, з 12 по 19 серпня, йде додаткова реєстрація на єдиний вступний іспит з іноземної мови. Хто, наприклад, хоче ще вступити до аспірантури, може його складати. Це платна додаткова сесія, вона коштує там 897 гривень. Треба вступникам звернутися до приймальної комісії особисто або в дистанційній формі, при собі мати паспортні дані і одну фотокартку, зареєструватися на єдиний вступний іспит, вдало його скласти і подати вже заяву нам навчання. І також хочу ще додати, є додатковий набір в нашому закладі вищої освіти саме для тих, хто, наприклад, склав національне мультипредметне тестування або якийсь там причин не встиг подати електронну заяву. З 1 вересня можна ще буде додатково подати заяву вже на вільне ліцензійне місце. Тому, будь ласка, приходьте, заклад вищої освіти Український державний університет науки і технологій чекає саме на вас, особливо факультет економіки, гуманітарних наук та права. Дякуємо. Бажаємо успіху вступникам. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як здобути другу вищу освіту у Дніпрі, виклики та нюанси. В гостях нашої студії була відповідальний секретар відбіркової комісії факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, завідувач кафедри маркетингу та логістики, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!